Доброго дня, глядачі та підписники каналу «Слава Україні! Героям слава!». Сьогодні у нас 8 листопада 2023 рік. Мали йти до лісу, але погода у нас спортилася вкрай. За вікном дощ, слякоть, холодно, цілий день, зливи. Ну, погода ніяка для грибів. Сьогодні у нас свято Михайла, тому, користуючись нагодою, зразу всіх Михайлів Михайловичів вітаю. І Михайлівні зі святом. А сьогодні хочу вам що, показати відео. Правда, воно з архіву. Знімали ми його ще на початку цього року, у березні місяці. Хочу показати вам сьогодні відео, те, як ми зустрілися з моїм вірним другом, з Джеком, цього року навесні. І від того часу ми з ним не розлучаємося. Бо багато, я так думаю, глядачів не бачили цього відео і не розуміє, звідки цей собака в мене взявся. Ось, тому я вирішив це відео запустити ще раз. Вам, як завжди, приємного перегляду, а я йду збиратися, готуватися до завтрашнього походу до лісу. Будемо готувати дощовики, парасолі, щось з собою з'їсти, і завтра вирушаємо 9 листопада, як Бог все дасть, буде добре зранку, на пошуки грибочків. Ну все, дивимося, погнали. Неділя. Неділя, ранок. 19 березня. На годиннику 8 година. На дворі приморозок. Така чудова погода, друзі. Світу вдома ми не будемо. А вирушаємо ми в ліс. Ну як в ліс? Вирушаємо сьогодні на рибалку, але йдемо через ліс. Там посеред лісу є болото, дике озеро таке. Маю надію, може воно не замерзло. Йду з вудочкою на поплавок. Може, попробуємо лапати якогось карасика. Ну, а що з того всього вийде? Сідайте зручніше. Дивимося, десь краса навколо. В ці краї ми йдемо перший раз з вами. Так що, думаю, буде цікаво. Погнали. Ну, мабуть, немає нічого кращого, чим знаходитися весною. Зранку в лісі. Послухайте, як говорить ліс. Як він говорить. А повітря, друзі, свіже-свіже. Такого в місті не знайдеш. Це точно. Краса. Одним словом, краса. Ну що, продовжуємо нашу мандрівку. Поки що грибочки нам не попадає ніяких. Можливо, десь щось знайдемо. Де ще таку, друзі, красу побачиш, як не в Карпатах, а? Де таким ще побачите? Подивіться, яка навкруги краса. Ну, ходи до мене вже, ходи. Прицепився в дорозі, собака не мій, хочу його приручити. Бачу, що бездомний бігає. А вже за мною в'язався, пройшов кілометри 4. Тому хліб тримаю. Ходи. Ну, ходи, на. Ходи, будемо дружити. Ну, ходи, будеш друг. Куди йдеш?
А підійти боїться. Іде зі мною вже довго. Він собі ліг, не йде нікуди. Але я думаю, що нам має з цього щось вийти. Добре, лишайте, дивіться. Ну, ходи. Ходи, будем, друзі, ходи, до знову на гриби ходити, на рибу. Ходи. На, ходи. Чуєш, на? На, ходи, ходи. Ходи, будеш другим, на. Ходи, на. На, чуєш? Ну, ходи, ходи, на. Ходи, ходи сюди. Тако ми вже йдемо півтора години. Ближче, чим на метр до мене вдається підійти. Ну нічого, думаю, до кінця подорожі може ми наладимо контакт. Сто років тут не був. Ви подивіться, друзі, яка мальовнича наша Україна. А? Дивіться, яка краса всюди на крові. Зараз я вийду на город. Я ж то в ямі. Ось, на крові. Давно я тут не був. Ще в дитинстві з татом ходив сюди. Я навіть не знаю, чи є той ставочок, то ось як це, де надіюся, що є. Дорогу ледве-ледве я знайшов. Ну, завдяки новому другу, як там зазираю. Та. Він вже дався раз погладити. А ну, ходи, ходи, ходи. Хай, ходи, він ще тікає. Один раз довго погладиться, ходи. Ай-ай-ай. Ну, напевно, будемо дружити, я так думаю, будемо, так? Так, ще нам зараз треба знайти правильну дорогу, думаю, нам туди. Давно я тут не був. Але нічого, думаю, якось ми знайдемо. Вперед. Так, вийшли ми на польову дорогу, яка йде між... Навіть не знаю, куди вона йде. Ну, нам походу туди в долину, якщо мені не зраджує пам'ять. Не попадемо зразу, не вертатися. Що робити? Ну так. Давай зараз туди. Ну що, продовжуємо? Пішли. Як, друзі, вам мелодія? Так на вітрі співає жилка. Чи не музичний інструмент, правда? Але я хотів показати вам не це. О, дивіться, що знайшов по дорозі. Опа. А тут ми знайшли кусок глечика виорано. На округі ні одної хати. Тут до села найближчого кілометрів 6-7. От, дивіться. Це остатки давніх поселень тутка. Ось таке. Воно тут валяється, воно всюди.
усі города по всіх полях знаходяться. Такі остатки. Не знаю, чи точно, але кажуть, це остатки трипільської культури. Ось. Йдемо далі. Що, друзі, не кажи, але воно класно інколи вийти з дому і піти, хто знає куди. Навіть не знаєш добре дороги. Ну, полегонько згадую. Був я тут ще років 15, напевно, мав. 15-17. Навкруги поле, ліс. Я і мій новий друг тут. Де ти є? Є? Ось. Красунчик. Де зі мною ще з села причепився. На виході з села хтось його вигнав. Ну, так зі мною йде. Напевно, вже буде мій, правда? Ну що, продовжуй нашу подорож. Треба нам знайти ухід. Була тут колись стара дорога, ну то все попереворували. Нічого не розібрати. Маємо вийти на старий хутір. Колись тут був хутір в лісах. Ну там вже давно люди не живуть. Напевно, з 20 років назад, як там послідня людина вмерла. Що знаєш, там щось лишило. Ну там було озеро. Не одно, їх було пару. Ну ті менше повисихали, одно велике лишилося. Ну йдемо, може знайдемо. Хочеться хоч одного карасика злапати. Якогось гарного. Карасик то їда, правда? Ну, що, погнали. Ну це прямо круто. На округині душі. Буквально за десятки кілометрів. На округи дика-дика природа. Клас. Не знаю чому, но чим далі від цивілізації, тим якось воно прикольніше. Голуби воркують, дятли тут чують. Краса. Весна, все оживає, пахне. Говорить, співає. Сонце гріє. Краса. Квіти цвітуть. Зелень пролазить з-під листків. Мороз вже спадає, лісі навіть вже не видно. А ми з новим другом продовжуємо нашу подорож. Так. Ну що, дорогою нам нарешті попадаються якісь перші грибочки. Пройшли ми багато лісу. І зустрічаються перші. Таке гарне коло. Саркосив. Ось, молоденькі. Їх тут ніби посіяв. Подивіться, як вони собі гарно ростуть. Перші весняні гриби. От. Краса. Тут доволі пристойно їх. Дивіться. Які
тут були. Тут знову дві, така сім'я. Ростуть вони по патиках, друзі. Ось. Тут пішли далі туди. Тут знову така. Там людська гарна, яскрава. Велика. Ось. Така. Там далі шерсти. Ось ще така одна. Там під патиком ще одна. О, там на патику далі ще пішли. Дивіться, скільки їх тут. Молоденькі, тільки-тільки вибивають, більші, які тільки хочеш. Ось. Краса. Краса. Так. Таке коло пристойно. Більше 30 штучок. Ну що, йдемо далі. Ну це просто капець, друзі. Заліз я та, ну, туди в три провала. Пішов хибну дорогу. Доріг наробили, тут капець. Наїздили машинами. Пішов хибну дорогу, зайшов якісь горби. Блін, я ледве звідти виліз тихим їм. Прив чисто мокрий, поскидав бушлат. Вже причепив на рюкзак. Чисто мокрий, поки я звідти виліз. Виліз на горб. І головне, що я знаю, що маєте горбом. І з тому по мені має бути видно Дністер. Йду туди, його нічого не видно. Тому де я загріб? Йду, йду, і нема, і нема. Думаю, напевно, та дорога. Добряче з лісу, там, якщо вийдете, де той горб. Ось, пішов я тим горбом. Куди завели дороги? Тут колись була одна, а тепер їх одна на одні. У лісі капець доріг понаїжджували. Ліс возять. А тут стара дорога вже заросла, ось. Нічого з неї немає. Бачите? Заросла, коли сюди їздили машиною. Машиною їздили прямо на озеро, цю лісову дорогу. Тепер взагалі крешка. Тому що трошки початок, ніби ще якась нормальна дорога. А сюди вже нижче все. Нема нічого, дороги. Але я йду, знайшов той напрямок, що нам треба. Ходи, де ти є? Друг не лишається, йде вам зі мною. От тако. Чесно кажучи, я думаю, що вже наша рибалка накрилася мідним тазом. Ну вже все. Загріб. Вже не хтів тої риби, зайшов ті хащі. Думаю, все, вертаюся, якщо зараз не знайду дорогу на горбі. Вертаюся назад. Але дякувати Богу, ми не йшли. Ось там ззаду мене в долинах. Якщо бачите. О, видно Дністер тече. Бачите? Там ось склон вниз. Ось, тече Дністер, це значить ми на правильній дорозі, нам зараз туди в долину. Тут є стара дорога, я вже її впізнаю. Ось, сюди ми колись їздили машиною. Ще тато колись робив на ЗІЛу, в колгоспі ми їздили сюди. О, стара дорога, вона вже пообсипалася, тут є верхом нова. Ну така лісова легонька. Ну, що, дивіться, на Україні все, дикий край, красота. Один я з новим другом. Отак. Причепився друзяка, не лишається, йде зі мною на рибалку. Даю йому кусок хліба, не хоче. Ну, вже до мене підходив два рази, я його гладив. Не знаю, з того, що з того всього вийде. Ну, якщо подружимося, піде зі мною додому. У мене якраз недавно помер собака, місяць назад. Місце вільне. Ідемо, може знайдемо ще озеро. Злапаємо якогось карасика, там де вже, о, красота. Погнали. Ну що, друзі, в общем, натягнув бушлата я назад, ніби тепло-тепло, під горби упрів, був мокрий. А сюди вийшов на горб, вже трошки відгостив. Вітер холодний, тяне, пробирає до костей. Перепросив я бушлат, кинув назад на плечі, ну його в баню. Там бачу якісь гриби, по-моєму, ми знайшли вішанки, значить не знаю, що це точно. Чуєте, як співає? Опана, що це за грибочки. А ні, це просто трутовики. Такий здоровий трутовисько. Громадний. Здоровий трутовище. Такий. Бану, тому що такі. Я зразу думав, що вішенки. Так? Ти змучився? А, ти бідака. Змучився, правда? Ну, ходи, ходи поглажу. Ну, ходи. Ходи,
боїться. Ось, друзі, ми проходимо над Дністровом. Ну, там він тече. В долині. Виглядає ніби близько, ніби рукою взяв собі Дністер раз. Але до нього спускатися ще більше кілометра з цього горба. От така краса. Та, я вже не жалкую, що я з дому вийшов. Сюди варто було прийти тільки заради цього повітря. Свіжого, чистого. Опа. Так, друзі, тому я бачу, вийшла нам коза на зустріч. Але чи вдасться її зазняти? Так, ти її так і замітив, так? Він так її замітив. Стоїть прямо на дорозі. Ось там, о, прямо на дорозі. Але чи ми її зазнімемо? Ти її видиш, так і? Ну, не полоши її, не полоши. Дай її попробую зняти. Тришка, ну там класно. Та глеба не втекла. Ах, пішла, все, доганяє. Най, тікає. Все, пішла в Дністер, долину. Не знаю, чекаємо, дві зразу. Капець. Все, зараз поближе за ними, напевно. Поб'є за ними, все. Все, пішов друг мій за ними. Ходи там, обрю, дурню. Так, все, полетів. Напевно, він вже не прийде. Да. От таке. Коза забрали друга. Це перше головне спуститься на долину. І ми коло хутора. Зараз не знаю, там ще є хутір чи нема. Останній раз я був, там було всього на всього 3-4 хати. Ну колись їх там було більше 30 штук. Я ще був. Дорога прорубана у березі, у глині. Ну, спокійно. Вже трохи посувалося. Колись було набагато ширше, туди. Грузову машину проскакував сміло. Собі ми колись їхали зілом. Їхав собі сміло. Ну зараз тут треба буде уважати на борти. Так, сунувся. Друзі, сьогодні погуляємо. Покажу вам ліс. Наша ціль сьогодні закинути лодку, але чи вийде? Не знаю. Лишилося одне відкидати озеро, яке не платне. Бо кругу вже все позаграбували, все стало приватне. А на платне коловити це ж на базарі. Піти собі купити рибу, один фіг. Це не рибалка. Ну це так на мене, це кому я підходив. Таке я не признаю. Рибалка моя буде дійсно рибалка в диких умовах. Сам з природи. Сільська краса навколо. Подивіться тільки. Та всюди красота. Це колись хтось порубав цю дорогу. Друг вернувся. Та дай йому якесь ім'я придумати. Вже ти вже взяв кусок хліба. Погнав за козами, я думаю, що вже не вернеться. Не знаю, чи камера зазняла. Ну він їм дав прикурки. Може був би спів зняти, їх не погнав. Вже. Добре, йдемо далі. Друзі, доходимо до хутора.
Ну, то, що не лишалося. Ще хтось недавно глину копав. Ось перша хата у нас дебоє. Те, що від неї лишилося. Колись тут буяло життя. Пошли діти, паслася худоба, обробляли городи. Ну. Так, там бачу цілу хату. Може ще є тут, тут може хтось живе. Уже все. Перша на вході повністю завалена. Тому життя спинилося давно. Що нагадує, що тут кабуло життя, це електричні слупи. І все. Голе поле, тому ще одна хата заросла. Там теж була хата, не знаю, чи є. Йдемо. Пошпарив. Знову пустив козу. Ось там знову нежилий будинок. Є ще цілі будинки. Два. Але немає нікого не. Все обсипається. Класно тут біля самого Дністра. В общем, пішло звідси життя назавжди. Немає ні душі, будинки повалилися. Полишалися тільки старі сади, електричні слупи і все. Так, пройшли ми купиці кілометрів, а на нас чекає тут така неудача. Наше озеро висохло, чисто, на серединці вже не де щось таку водички. Нема. Ось, як не дивно, попадають нам юдині вуха. Сьогодні, 19 березня, вони ще такі попадають. Знайшов? Знайшов грибочки? Молодець, він же нам допомагає. Дивимо не прямо на гриби, подивіться знову коло. І знову коло своїх костів. Які гарні. Краса. Ось. Подивіться скільки. Бачите? Ну, пішли далі. Так, ще десь бачу. А там ще раз тут. І знову. Тут одна. Там знову. Ось. Перші грибочки весняні. Ми ж тільки що знайшли зимових, як не дивно, попалися тут. О, в таких вальожниках люблять рости саркосифи. Таких трошки вологих місцях, і вони є. Ось там я бачу ще буквально пару кроків. І він шукає, допомагає вже. Так, де я їх бачу, вже не загубив, а там не бачу. Там не бачу знову. Ціле коло. Сам косив. Ось. Тут зазирають.
хоч скільки тут їх. У хлопчика ходити. Дивіться, скільки тут. Зраї там дві. Тутка. В рядках. Ось яка краса. Тут знову. А там далі подивіться. Тут знову. І там знову. Там далі знову пішли. Що, ще знайшов? Шукай. Ми покажемо все, що знайшли. Опа, опа, опа. Ось знову, дивіться. Така краса. Кинус тут. Та? Потім сюди, дивіться, які. Ціла стежечка. Ось. Там знову. Ось. Краса. Правда? Уточки знову. Хорошо. По цих корчах би полазив. Я так поняв, що їх тут назбираєш дуже багато. Ну. Отакі. Вони люблять дерева повалені, вже такі вологі, гниють. Вони по них ростуть капітально. Ну, хто збирає такі гриби, може сміло йти. Їх є багато. Подивіться, скільки я вам тут показав на одному місці, що ще є. Навіть не замітив. Ще ростуть. Та їх тут повно. Тут починаєш прозирати, то ось. Один за одним. Так. 19 березня на календарі. А в лісі у нас ростуть ось такі гриби. Ось попадаються нам такі. Класні. Подивіться, які. Саркосифа. Яскраво червона. Попадаю з такими групами. Ось така краса. Ростуть вони на патиках. Тут ще одна. Ух, там я бачу, класно. Подивіться, класно. Там я зазираю. З-під патичка, подивіться. З-під патика, яка класно зазирає. Ух. Подивіться, який здоровий. Такими великими сіннями собі ростуть. Ось. Пішли собі. От тако. Якби я їх, друзі, збирав, я буквально би зараз за 5 хвилин набрав би повну корзину. Дивіться, коли собі ростуть. А вони з таких місце. Довго ходив, шукав. Знайшли вони такі низині біля ставків тут недалеко. А їх тут повно. По таких повалених хащах. Я так і думав, що вони тут будуть. Для них підходяща місцина. А їх тут є. Так що, кому треба грибів, назбирати їх можеш. Можете йти в ліс. Вони є. Що, щось знайшов? Дивіться, друзі, хочу показати, як міняється ліс. Буквально тиждень назад я ходив неділю. Ходили ми. Дивіться, що робиться в лісі. Ну, тоді ще так не було. Все зелене, як зараз, подивіться. Якщо сюди зеленіється. Як махом все в природі відбувається. Буквально тиждень ліс стає це чим раз зеленіший і зеленіший. Ось. Буквально за тиждень. Ну що, продовжую йти, йду таким провалом. Майже двома горбами так зайшов. Ось. І тут по патиках нам знову попадають. Грибочки. Перші весняні. Ось попадають нам перші гриби такі. Бачите? Ось така краса.
саркосцифа яскраво-червона. Люди їх збирають, готують, їдять. Ну, я її ще не брав, не знаю. Поки що я її ще не беру. Можливо, якось колись і візьмемо попробувати, що це за гриби. Але сьогодні вони нам попадаються доволі часто. Така кількість сьогодні їх попала, там знов бачу. Молоді, правда. От там знов зазиває. Молоденькі. Ну, вони тут є. Що знайшов їх місця, то знайшов. Тут можна їх назбирати. По таких повалених потиках. Ось такі погнилі в мосі. Такі, зрозумів, їх любимі точки. Їх тут саме найбільше. Так по лісах їх не дуже є. Там одна, ну тут їх дуже багато. Вон там знову ціла гілочка. Ну, дуже багато. Ось, ростуть цілими сім'ями. Дивіться, бачите? І тако пішов. І знову натаємо листочок. А там подивіться. Ось скільки. Ось. Ну що, я знаю, що цей гриб довго не росте, якихось 2 тижні, 3. І вони відходять. Краса така весняна. Правда? Так. Ну що, друзі, ось буквально пару метрів вище починає підійматися право нам до гори на вихід. Ось, і нам знову по дорозі попадають такі сіні. На сім'ї взагалі здорова. Дивіться, скільки. Опа. Бачите? Ну, кажуть, що вони ростуть по одній. Та де по одній, дві скільки такої? Рахує, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 штук. З одного корочка. Та що ростуть вони і групами. Дивіться знову. Яка група там на дитські зазиває. Знову 2. Потім тут. Потім туди далі. Дивіться. Опа. Ось, бачите? Це ще не все, подивіться там далі. Тут собі знову. На патичку. На патикові. Так? Ну, десь з цього боку. Ще одна ся загубила. Тут знову ще одна. Так? Ну. Дивіться, яка здорова. Там молоденька. Та тут лише не збирай. Подивіться. Капець. Одна на одній. Одна на одній, там далі знову. Там далі знову. Ось. Ось, знову. Знову. Капець. Бери скільки хочеш. Головне би ти мені донести, як я завжди кажу. Здорові трутовики. Ось такі. Ух. Та що це? Здоровенний. Тут вище. Ось. На дерево знищили повністю. Ну що, догниває до кінця, але вони ще живуть. Поки воно повністю не розтрухне. Так, головне нам зараз до гори піднятися. Вон аж туди. Долину було класно спускатися. Ну, правда, я йшов іншим боком. Ну, щось не хочу вертатися назад, далеко обходити. Думаю, скорше ж ліпше під горку і на дорогу. От така мандрівочка. Продовжуємо йти по лісу. І нам знову попадає. Ось. Ну, правда, в цей раз
менше. Внизу було їх більше. Пішов вверх, виходжу на окраїну лісу під верхом, їх стає чим раз менше. Внизі, там де колись були стали, там є більше вологи, купа лежить патиків, і там їх є багато. Ось вам ідея, де їх шукати. Шукати їх треба там, де є побільше волога. Бо чим вище я піднімаюся в сухий ліс, тим їх менше стає. Ось так, друзі. Ну що, подорож нам вийшла класно. Ну, обідно те, що ми пройшли купа дороги, а наші озера повисихали. Риби ми не полопали. Ну, це обідно. Ну, зато ми піднайшли грибів і знайшли друга. Дивіться, класний бігає. О, я вже маю компаньйона в ліс. Ось так. Причепився зранку. Йшов, пішов за мною в ліс. Коротше, вже сьогодні він зі мною цілий день. Ходить, бродить цими лісами. Ми вже з ним ніби подружилися, так що... Мене от треба вдома завезти. Продовжую йти далі провалом. Попадає ось така мокра ділянка. Багато води, і тут зразу їх ціла сім'я є. Бачите? Ось тако. Один, два, там знов пішли. Ось тако по цілому патичкове не розпуть. Головне знаходити вологі місця. Там їх є більше. Ну, якщо захотіти, цього гриба можна збирати вдосталь. Скільки я його сьогодні бачив з новим другом. Так, багато ми їх бачив. То ми могли назбирати досить класно. Так і бідний вже змучився. Треба шукати воду. Так. Ідемо шукати воду. Так? Глянь. Ай, бідака. Ну, я якраз такого шукав, як ти. Компаньйона. Аби був готовий зі мною влазити, бо знає куди. Вон там медицький ще. Бачу багато. Він вже зразу нам показує, де гриби ростуть. Тіга. Опана. Пішов патик далі. Дивіться. Бачите? Там нижче ми були на середині. Вологи було мало. І вже не попадали. Попали в місце, де є трохи більше вологи. І знову не поросли, дивіться як. З того ж патика в листках. Листки відгортаєш. Там десь цілими купами. Ростуть собі такі великими сім'ями. Гарні, великі. Ось туди далі. Бачите, вон по стовбурі, сюди вони собі ростуть, класні грибочки, весняні перші, так що хто їх полюбляє, спішіть, ліс збирайте, довго вони не будуть. Ох, бідний, добре, що знайшли воду, хопив, красота. Хотів бідний пити. Так, нам повезло, воду знайшли. Йдемо далі. У нас легонький перевал. Ну що? Походила сьогодні по лісу, показав вам, що росте в лісі, які ростуть гриби. Попадали нам дуже багато перших весняних грибів, саркосифа, яскраво-червона. Знайшли друга нового, де мати з ким ходити в ліс. Ну, подружилися. Вони б тепер пішов зі мною додому. Обійшов зі мною сьогодні кровосвітну подорож. Так? Правда? О. Він йде з мною додому, а ви придумайте, як ми його маємо назвати. Бо він тепер де ходити з нами, напевно, постійно в ліс. Ну що, ось така була у нас подорож. Шкода, що нам не вийшло порибачити.
прийшли, ставок висох чисто, нема там грама води, що робити. Ставки прийшли, риба щезла. Добре, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До наступних зустрічей. Все буде Україна. Па-па.